Перший гастрономічний фестиваль не залишив після себе ані смітнинки, ані папірця. Тож я сподіваюся, що його організаторам не соромно перед гостями нашої студії. Нарешті не став час відкрити таємницю і познайомити вас з гостями, яких я анонсую цілий ранок. Отже, я рада вітати в нашій студії Анну Босякову і Іван Харитонов, громадські активісти, яких ми запросили сьогодні у зв'язку із Всесвітнім днем охорони місць проживання, тому що саме охороною і чистотою місць проживання наших найкращих куточків нашого міста і області опікуються ось ці люди. Подивіться зараз на них. Я рада вас вітати у нашій студії. Дякую. Скажіть, будь ласка, от я про вашу діяльність дізналася у соціальних мережах. Є така група «Матвіївський ліс». Але у вас чимало інших справ. Розкажіть, чим ви займаєтеся у вільний від роботи час? От хтось влаштовує фестивалі, хтось ходить на ці фестивалі або чимось іншим займається, а ви в цей час? Ну, я, скажем так, занимаюсь созданием сайта и немного полиграфии. Другое направление – это организация легкоатлетических пробегов. То есть я весной делал пробег «Оторвись от интернета, пробегись», а сейчас мы готовим пробег «Экиден». Как я начал заниматься? На блокпосту мне ребята дали визитку. Чем начали заниматься? Матвеевским лесом и всем этим. Это какое-то в том году в марте. И тогда познакомился с ребятами, как бы оттуда пошло все это. Что вы робите? Это вначале началось с того, что была борьба с незаконным вывозом песка. Потом оно переключилось на организацию уборки мусора в Матвеевском лесу, сейчас перекинулось рядом, это побережье реки возле Матвеевского леса, ну практически все, что не в городе. Аню, про себе розкажіть, чим ви займаєтеся в житті і чому, власне, стали допомагати робити наше місто частішим? Ну, общественной деятельностью я занимаюсь 1,5 года. Как раз вот тема фестиваля мне очень близка, потому что мы организовывали день до Миколаєв Миколаїв, Масляна и до Ивана Купала в этом году. А еще у нас очень большой, как говорится, ряд разных акций. Например, сбор пластиковых крышечек, которые мы визуализировали. Да. Вот. И еще ряд разных массовых мероприятий. Матвеевский лес, в принципе, через Facebook. Коммуникация там очень активная. И однажды весной прошлого года я увидела тоже приглашение на мероприятие. С ребенком со своим взяли лопату и пошли копать. Что вы начали копать? С чего вы начали? На въезде в Матвеевку собралось нас где-то 25 человек. А вы мешканці Матвеевки? Чому вас вразило ось такий стан, що необхідно було у вихідний день брати дитину, лопати, йти рятувати? Діло в тому, що Матвіївський ліс мені не безразличен, тому що я там провела своє отрочество, активне радіопеленгація, спорт, тобто вдоль і поперек пробіжала по цьому лісу. Тому, коли я бачу, як він засорен, мене це дуже сильно хвилює. А сама я з міста, з центрального району. Іване, Аню, скажіть, будь ласка, наскільки актуально, гостро для нашого міста, можливо, порівняно з іншими містами, або просто без порівняння, просто ви, наскільки актуальна ось проблема сміття і боротьба з ним? Дуже актуально. То есть реально люди нет культуры, привычки убирать за собой. То есть зачастую приезжает компания на дорогих машинах, оставляет мусор. Мало того, на этих машинах пытаются заехать в дебри, куда машины вообще заезжать нехорошо. И там на новом месте разжечь костер, оставить после себя кострище. То есть нет культуры, так как после себя это как убрать, прочее. То есть нет
воспитания, правил, это одна вещь. Вторая сторона, нет наказания за то, что ты намусорил, оставил. То есть все акции, которые проводились, они были спущены на тормозах милиции, экологами, властями. То есть реально вышли на Мерикова, вышли на экологов, Пономарюка, то есть они все пригрозили пальчиками и прочее, но реально Воспана не там. Скажіть, будь ласка, ви цікавилися досвідом інших міст і інших країн? Як там вирішуються такі проблеми? Сортировка мусора – это очень важно. В любом случае нам нужно прививать и детям, и взрослым, что необходимо просто сортировать мусор. У нас уже в центре города есть пилотный проект со сбором пластика, и мы видим на этом примере, что люди готовы сортировать мусор. Все зависит от наших властей, как вот такими проектами посодействовать и привлечь внимание всех горожан для того, чтобы бросать мусор именно в положенное место. В центральный район в бюджете 2,5 миллиона гривен на этот год зарезервировано денег на уборку незаконных свалок, мусора. Реально, в Матвеевке поставили в месте, где постоянно выкидывали мусор, бесплатные баки, которые бесплатно убирают. Это дешевле гораздо, чем если бы в этом месте убирали свалку. То есть убрать свалку стоит в 10, 20, 30 раз дороже, чем поставить бак и его вывести. Тобто рішення проблеми доволі просте, поставити всюди баки для сміття. Не тільки. Це один із способів, але він не закриває все. Кроме того, допустим, Матвіївка, там процентів 80, дворів, які підписали договір на вивоз мусора. В Баловнам 40% дворів, які подворный вывоз мусора оплачивает. А садоводство, там больше 2000 хозяйств, там только одно, небольшое 450 человек, з Баловного вывозят, все. Ось ми бачимо фотографії ваших акцій, так, тих, які ви проводите. Ви можете прокоментувати, бо саме цими акціями ви привертаєте увагу городян до тієї проблеми, яку, власне, піднімаєте. Пора заботиться о природе. И это очень важно. Экология – это наше все. У нас такие прекрасные места на берегу рек Южный Буг, Ингул, с разных сторон. Тем более Варваровка, Терновка, Матвеевка – это центральный район города. Почему о нем не заботятся? И вот мы как активисты, как те люди, которые решили своей инициативой, вот посмотрите, это же ужасно, да, такие картинки. А вот это прекрасно, и к этому мы стремимся. А там лебеди на снимке, на одном из снимков должны быть, летят три лебедя. На последней акции как раз и порадовал нас замечательный закат. После того, как мы поубирали, мы провели всего лишь 2 часа своего времени, собрали каждый... У Матвеевцы прибирали, да? Да, вот буквально на этой субботе. Как часто вы прибираете? Стараемся каждую субботу. Но я знаю, что... такі активні користувачі соціальних мереж щодня можуть дописувати про те, як десь там водії насмітили, чи десь знову в лісі висвітили, так? Висипали сміття. Да. Група «Матвіївський ліс» і Фейсбук. «Матвіївський ліс СУС». Да, потому что «Матвіївський ліс» – це нік одного із активістів, а група «Матвіївський ліс СУС». Кроме того, еще не упомянули одну такую вещь. Весной была посадка сосен. По-моему, двое или трое выходных были посвящены. То есть не только уборка мусора, но и на дальнейшее. Відновлення. Да. Но я знаю, что вам иногда доводится брать участь даже у детективных историях. Давайте подивимося звіт про одну из них. По-перше, самі миколаївці не дуже переймаються підтриманням чистоти рідного міста. Несанкціоновані звалища виникають не лише на приміських територіях, а й безпосередньо на вулицях, у парках та скверах Миколаєва. Сьогодні тільки убрали, на наступне утро їду, вже якісь дивани, вже якісь холодильники старі, якісь кучі веток. Я розумію, що весна, обрізка. Ми займаємося битовими відходами, а там і будівельний мусор.
Очищувати місто покликані підприємства, які займаються вивезенням твердих побутових відходів. Реалізації поставлених завдань заважає ціла низка чинників. Хоть и будем говорить и бэушные машины, но это очень дорого на сегодняшний день. Это баснословно дорого. А новые это вообще ну, запредельные цифры, это фантастика. Проблема Украины в чем? Мы не выпускаем собственные шасси, на шасси нет. И все идет из-за рубежа. И поэтому и машины дорогие, и запчасти дорогие, и все дорогое. Мы не имели долго нормального тарифа на вывоз ТБО, это имело большую проблему, вот, долги были огромные, наверное, не только у нашего предприятия, у всех. Еще одна проблема – велика кількість неплатників. Деякі спеціалісти стверджують, що за умови сумлінної проплати усіма городянами питання було б вирішено. Численность, повторюсь, центрального района составляет более 150 тысяч наших жителей. Проабонировано это по количеству жителей 24 100 жителей. То есть и суммарно это получается 72 тысячи жителей. То есть каждый второй у нас не платит за мусор. Каждый месяц только по центральному району недособирается денег около полумиллиона. Але найбільш болючим питанням залишаються несанкціоновані сміттєзвалища на околицях міста. Змінити ситуацію намагаються громадські активісти. Активісти громадської організації «Матвіївський ліс» не лише власноруч прибирають сміття, ініціюють суботники із залученням надбайдужих городян, а й влаштовують досить креативні акції. Одна з них – точка розвантаження. Її мета – відстеження маршруту машин, які надають послуги з вивезення сміття. За правилами, вони мають розвантажуватись лише на міському полігоні твердих побутових відходів. Для спостереження активісти придбали спеціальний пристрій. У мене в руках GPS-трекер. Ми організуємо сьогодні акцію «Точка вигрузки». Закажемо в ЗІЛ на вивоз мусора, от цього всього, незаконної свалки, нелегальної. І відслідимо, куди грузовик вивезе мусор по GPS-трекінгу. Програма є на телефоні, плюс чоловік сидить в офісі, дивиться за перед переміщенням нашого трекера. Після завантаження машини ця акція тривала не більше 10 хвилин. Саме стільки часу знадобилось водієві, щоб від'їхати кілька сот метрів від житлових будинків і просто висипати сміття. Далеко не збирався їхати. Виїхав в район Терновки, 300 метрів від міста. Я думаю, це черта міста, це черта міста. Але від жителів ближайших 300 метрів. Вот результат. Долго не стал, даже долго не думал, куда ехать. Завернул за угол и высыпал. Контроль за деятельностью цих предприемцев практически відсутній. Откройте сегодня газету «Позвоните», вывоз мусора. Кто это? Что это? Вот где они купили? Какие они талоны купили? Вот это же легко проверить. Поднимите, посмотрите, какие деньги, какая сумма проплачивается в объеме мусора за талоны. Кто заключил сегодня с Коммунтрансом договор на тот же частник, там Иванов, Петров или Сидоров, заключил договор на вывоз мусора и купил талоны на свалке, на полигоне наш? Никто. Куда они его девают? Активисты пропонуют свои варианты решения проблемы. Нужны штрафы. За машину мусора я бы 1015 гривен ему влупил, вот так вот, чтобы ему было в следующий раз неповадно. И не может платить, исполнитель пусть арестует его имущество, машину. Вот. С обычного это должно быть не 1360 гривен, это должно быть 1005. Я думаю, что и участковый не будет особо напрягаться. 1-2 штрафа в селе и все будет чисто. Якщо у містах питанням вивезення та утилізації відходів спільно займаються владні структури, комунальні та приватні підприємства, то у сільській місцевості зазвичай це намагаються вирішити ентузіасти. У селі Сливине Надбузької сільської ради культуру чистоти серед місцевих жителів пропагують працівники підприємства з виробництва чистої води. Ми обеспокоєні екологією, ми обеспокоєні тими гектарами землі, які замусорені, да, чорнозьомом нашим. Ну і, крім того, ми неравнодушні, тому що тут дуже живописний край. Наша територія окаймлена річка Южний Буг, Матвеевский лес на горизонте виднеется. То есть в природном отношении очень красиво. То почему бы эту природу не сохранять и не поддерживать? Підприємство своїми силами ліквідувало велике сміттєзвалище поблизу села та встановило контейнер для збирання побутових відходів.
Окремі приклади успішної ініціативи активістів та ентузіастів глобально проблему сміття не вирішують, але зайвий раз доводять, що зробити місто чистим можливо лише спільними зусиллями влади, громадськості, правоохоронних органів та суб'єктів господарювання. Ось після такого сюжету хочеться почути ще ваші поради, побажання або звернення до городян. Ну, во-первых, когда вы едете в лес, думайте, что останется после вас. То есть мусор, кострище, следы от колес автомобиля, состояние деревьев, как бы вот такое. Что оставьте это детям в лучшем виде, чем дано досталось вам. То есть лес этот после войны сажали, сжечь или срубить проще, а чтобы вырастить это не один очень год. Мало руки, да. Да. Трехлетние сосны вот такой вот высоты всего-навсего. Чтобы выросли 10-15-метровые, там нужны года и года. Точно так же с берегом. Есть где приехать отдохнуть, это хорошо, а когда нет. То есть приезжают там западенцы, говорят, у вас такая шикарная природа, так классно. Ну почему стекла? Так, это действительно так и дуже сумно. Аню, что бы вы могли сказать зараз городянам? Ну, у меня в мыслях крутится, наверное, больше контроль самой власти. Потому что без штрафных санкций тем, кто не оформил документы, да, на вывоз мусора, либо без контролирующих органов, которые будут выписывать штрафы на тех людей, которые прямо в наглую мусорят в парках, также вот в Матвеевском лесу, либо в другой части нашего города, неважно, это засоряет нашу экологию, поэтому без этого мы, как говорится, своими маленькими усилиями просто боремся, да, с последствиями. А нужно бороться с причиной и, как говорится, с возникновением этого. И Всесвітній день охорони. Добавлю, так. Это как, просто процедура на получение штрафа очень-очень длинная. Это должно быть достаточно быстро. Ага, поймали, что ты мусоришь, выписали штраф, все, вперед плати. Это как, а не то, что тебя там на админкомиссию, докажи, что ты это ты там и прочее-прочее. То есть штраф должен быть быстрый и четкий. Вот о чем разговор. Дякую вам за те, що ви робите таку важливу справу, робите наше місто чистішим і кращим. Бажаю вам успіху. Ну і сподіваюся, що Всесвітній день охорони місць проживання – це саме чудовий привід для влади і городян звернути увагу на таку проблему.